Незворотність покарання – найкращий стимул дотримання закону. Все просто, а якщо якийсь закон не відповідає бажанням, то його завжди можна змінити під власний світогляд. Тоді з'являються приводи поговорити про дрімучі дурощі, які псують життя людям. Яскраві зразки саме цих дурощів у нашій традиційній рубриці «Топ-5». Члени омського клубу «Ніндзя» звернулися до президента України Петра Порошенка з вимогою припинити антитерористичну операцію. Інакше погрожують приїхати на Донбас у ролі неофіційних миротворців та провести так звані показові виступи. Усе б нічого, тільки у Японії «Ніндзя» традиційно називали професійних найманців, диверсантів та шпигунів. З огляду на це, найближчим часом на захист терористів можуть спрямувати рязанських тамплієрів та яничар із Сиктивкару. Усім цим шукачам пригод слід серйозно задуматись, адже, судячи із дій російських прикордонників та українських військових, подорож на Донбас може стати дорогою в один кінець. Цього тижня у газети «Вісті» з'явився серйозний конкурент. Вже з першої сторінки видання із промовистою назвою «Слов'янка» відкриває двері до віртуального світу російської пропаганди у стилі Мамонтова та Кисельова. Якщо вірити чесній газеті, Ігор Коломойський спить і бачить, як вбивати наших співвітчизників. Справжні фашисти – це діти у вишиванках, а ініціатор бойових дій на Сході – вітчизняні телеканали. Газета вже розповсюджується на газетних розкладках і, попри відвертий антиукраїнський зміст, і досі не викликала зацікавленості у правоохоронних органів. Очевидно, загроза інформаційної безпеки їх нині мало цікавить. Окупованим Кримом переможно крокує руський мір. В авангарді опинився Севастополь, де на місці буржуйського Макдональдса відкрили «Русбургер». В асортименті закладу такі ісконно російські страви, як «Руспіца» та «Богатирський чизбургер», а також «Царський чікен» та «Русчікен» на палиці. Але ці назви можуть опинитися під загрозою заборони, як іншомовні. Держдума запровадила нове правило – неросійські слова із вжитку «геть». Це не всі новації, які обмежують права споживачів. Кримчанки обурені вилученням із продажу мереживної синтетичної спідньої білизни. Та ж Держдума запровадила моду на натуральні панталони. Втім, протестувати росіяни навряд чи будуть, небезпечно для життя. Російських поліцейських звільняють від відповідальності за тілесні ушкодження. Тепер бий як завгодно, все законно. Не зможуть жительки півострова поскаржитись і на дурощі в соцмережах. З цього тижня нарікання на владу трактують як екстремізм. Російські слідчі влаштували грандіозний флешмоб, допитують усіх громадян України, які перебувають на території північного сусіда. Кремлівські жеглови нібито намагаються отримати свідчення у сфабрикованих справах проти українських силовиків і запитують у заробітчан про дислокацію військ та їхнє озброєння. Статистика та імітація бурхливої діяльності правоохоронцям Росії забезпечені. А от чи поширюються їхні наполеонівські плани на Януковича та його соратників, які нині живуть у Москві, невідомо. Це вже державна таємниця. Перше місце в нашому хіт-параді дурощів впевнено посідає ініціатива депутата Російської Держдуми Михайла Дегтярьова. Політик ностальгічно запропонував повернути Україні традиційну імперську назву «Малоросія». За схваленням поплічник Жириновського звернувся до мовознавців із Російської академії наук. Мовляв, це відновить історичну справедливість, адже саме так протягом 5 століть іменували українські землі під владою Москви. У відповідь на цей дружній жест депутатам Верховної Ради час подумати про ініціативу перейменування Російської Федерації у Золоту Орду, Таманському півострову повернути традиційну назву Тму-Таракань, а Санкт-Петербург та околиці відтепер називати коротко і просто Чуть. Я Віталій Кувач, ведучий проекту «Дістало» каналу ICTV. Підписуйтеся на наш YouTube канал і будете знати більше про те, що ми говоримо і показуємо.